Здоровлічка. Як си гадаєте, як буде майсправно оповісти? Айно, це йо. Кіть уже давно не кети сись канал, та вида моглистися догадати, ож добрими будуть оба варіанти. Друге діло розібратися, де як кажуть. Значить, лінгвістичний атлас подає нам слідуючу інформацію. Слово «айно» домінує почти на цілому Подкарпаттєві. Має пару варіацій. Того набити «ай», «айно», «байно», «айнок» і так далі. Етимологічно виводять його від склейки «а» та «іно», де «іно» було еквівалентом «лиш» або «лем». Правда, це значило воно то саме, у ті часи не знаємо. Значить, тепер якесь слово може приблизно трактувати скорочену версію «а лиш» або «лиш сяк». Сякое се зустрічало ай у поляків, сякое низько є ай у чехів та й словаків. Друге. Гей, або гей. Зустрічаться в ужанському діалектові, попіля Ужгорода, но навіть у тих містах, де воно є скорше паралельну форму ід айно. Туй мало де маємо такое, бо воно домінувало аж. І це, скорше всього, є пожичкою від словацького гей. Третє, мараморське йо. Поширене, але туй епін на марамороші. І це визират чеська пожичка, бо по-чеськи теж є йо. Правда, туйка у нас фіксує многим скорше, якої ця земля була часткою Чехословацької республіки. Чехи позичили своє йо від німецького я. На Мараморош воно попало не від чехів, а й як інак. За одною з гіпотез, то теж могло бути від німецького я, напряму від деяких німців, які сюди попали, або наісто, то знати не можемо, інформації за це дуже-дуже мало. Суть ще форми, які не суть картографовані. Перше то «но», і це не є просто курта версія від слова «айно». І поширеною воно, скорше всього, усяде на Подкарпаттєві, правда, ніякої карти за це не маємо. Є ще форма «йоу». І ця форма прийшла з мадярської бесіди. Стрічаться теж скоро почти всяде, но ким часто стрічаться там, десь ми попіля мадярських сел. Ніякої карти теж за це немає. Третє «йо», не то мараморське «йо», а й уже чеське. Це вже нова габа пожичок, коли молоді люди, які роблять або живуть на Чехах, приносять це слово із собою. Зустрічаємо його і у Кушниці теж. Там молоді люди вже кажуть його ацяк просто паралельну версію ід айно. І напослід маємо ще «да» та й «так», котрі прийшли із російської та української бесіди респективно. Зустрічаються теж почти всяде, но майбільш лише поміж молодими людьми, іпін від старших людей, той кажу, від когось майстаршого гея, учутися кое можемо доста нечасто. Та й на сьому раз конець. Всім красно дякую, майтеся. Хотів би подякувати усім, хто мене підтримує на Патреонові. Ви допомагаєте бесіді жити далі.